На превеликий жаль, чергова трагедія сталася поблизу Широколанівського полігону. Двоє мешканців села Кринички після конфлікту з військовими опинились на операційному столі з ножовими пораненнями. Селяни переконані, причини проблеми у тому, що людям у формі і досі продовжують продавати спиртне. За фактом скоєння злочинних дій розпочато кримінальне провадження. Розшукуються зловмисники та свідки події, повідомили сьогодні в управлінні МВС у Миколаївській області. Потерпілі 23 та 26 років перебувають у Миколаївській районній лікарні з діагнозом ножове поранення руки, черевної порожнини та грудної клітини. Около 10 часов вечора поступили двоє пострадавших з множественными ножовими раненнями. Вони прооперировані, їм оказана перша допомога. В настоящий момент послеоперационное течение, в принципе, все, слава Богу, идет так, как должно идти при таком виде травмы. Получилась драка між солдатами и нашими местными. Солдаты почали бити нашего местного пожилого, ну не пожилого, уже людині до 40-43 отак років, одного, потом другого до 50 років. І наші хлопці вмішалися, ну, розборонити цю драку. І в цій дракі незаметно, буквально там за считані секунди, отримали ножові поранення такі, що ну, чудом хлопці, як кажуть, родилися в рубашках. Чотири військових і наших два хлопці, там і наших місцевих двоє вони були. Кажуть, такий трагічний конфлікт з військовими у селі Кринички стався вперше. Хоча з вояками на підпитку селяни зустрічаються часто. Ніхто не приймає міри, тому що в Ульяновці вже скільки випадків було. Але ніхто міри ніякі не прийняв. Ні голова сільської ради, ні військові, ніхто. В тому, що проблема існує і дуже серйозна, безпосередньо в Криничках ми переконалися одразу. Близько години перебували в селі. За цей час у магазинах поруч військові двічі купували алкоголь. Перший факт зафіксував на свій телефон Сергій Танасов, відомий кіборг, голова спілки військовослужбовців. Невдовзі ледь не виник конфлікт з іншою групою бійців, серед яких були й озброєні. Окремо їх дратувала присутність відеокамер. Загалом можемо констатувати, розпорядження голови Миколаївської облдержадміністрації про заборону продажу спиртного військовослужбовцям ігнорується. Якщо тут є воєнні на полігоні, значить, має бути порядок. Должна бути якась пост тут поставити, чи якийсь, я не знаю, патруль виставте. Скільки це п'янки можуть продовжатися? Вечором в село вийти страшно. Мусимо зрозуміти і продавців та власників магазинів. Їм доводиться спілкуватися з військовими, в тому числі озброєними. Пускай поставлять мені, пускай якогось офіцера чи когось пістолетом поставлять коло реалізатора, тоді вона не буде давати. Рівень напруження стосунків вояків з місцевими зріс після масової мобілізації. Людина, котра звикла до чогось у повсякденному житті, наприклад, до пияцтва, намагається зберегти такий спосіб життя і в армії. Завадити їм всьому зовсім непросто. Туди попадають, ну, в плані алкоголізму, попадають люди, які морально не підготовлені. Ну, к всему этому, к войне, то есть они думают, там и просидим, пропьем там на 3000 зарплату. Говорят, это все военные. Поверьте мне, это не кадровые военные. Львиная доля из них – это люди, призванные из гражданки, вот эти вот как называемые аватары. Это те, которые окружали нас вчера, позавчера, там неделю назад, которых вот попризывали. Вот, и люди, которые сидели на системе, были в зависимости от алкоголя, пытаются его здесь найти. І ближайші села в надіжді заробляти денег всіми доступними способами намагаються його продати. Так що це доволі печально, обідно. Це треба пресікати, приймати міри, треба виставляти патрулі. В село Кринички, розташоване за більш ніж 10 кілометрів від військової частини, любителі алкоголю нерідко приходять пішки. Перше, повна заборона спиртних напоїв поблизу навчань біля Широколанівського полігону. Друге, це потрібно, щоб тут, як колись часи, от, був військовий патруль, і причому не один, який міг би слідкувати за порядком на території не тільки цього села, от, а й інших сел. Я думаю, ми будемо просити участкового. Я думаю, з нашими партнерами, і я буду ініціювати на партійному собранні партії Петра Порошенка «Солідарність» для того, щоб встановити тут або
или дежурный пост, или, ну, чтобы разобраться в ситуации и не допустить в дальнейшем таких событий. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини.